Радий вас вітати, шановні брати і сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Продовжуючи історію Саула і Самуїла, ми прочитаємо першу книгу царств, 11 розділ, 5 та 6 вірші. Коли Саул почув про ті події, на нього зійшов Божий Дух, і він запалав великим гнівом. Саул взяв пару волів, розрубав їх на частини і через послів розіслав усі Ізраїлеві поселення з наказом так буде вчинено з волами того. Хто не піде на війну разом із Саулом і Самуїлом. Всіх людей охопив Господній страх, тому вони вирушили як один чоловік. Після того, як Самуїл помазав Саула на царство, незабаром виступив Амунієць Нахаш і вчинив облогу проти Явеша Гілеацького. Всі мешканці Явеша запропонували Нахашу – уклади з нами угоду, і ми будемо служити тобі. Але Амунієць Нахаш відповів: Гаразд, я укладу з вами угоду за умови. Що вийму в кожного з вас праве око і наведу цим ганьбу на весь Ізраїль, вкотре ізраїльський народ потрапив у важкі обставини. Однак цього разу в них був шанс перемогти і не укладати угоду з дияволом, адже серед них були помазані люди. Дух Святий зійшов на Саула, він приніс жертву, надихнув народ вірити і боротися, і дав їм Господь велику перемогу. Написано: подяка Богові, який завжди робить нас переможцями в Христі. І на кожному місці виявляє через нас любі пахощі свого знання. Нехай кожен з нас у цей день буде вдячним Богові за його велику милість та віру в наші серця, та він зробить нас переможцями.